За прогнозом Черкаського гідрометцентру фінальний тиждень року розпочинається під впливом потужного циклонічного вихору з центром над Скандинавією. Його теплий атмосферний фронт уже проявлятиметься на Черкащині снігом та мокрим снігом, який в день перейде в дощ. Температурний фон підвищиться до весняних значень. Дискомфорту додаватиме вітер, що подекуди посилюватиметься до небезпечних 15-20 метрів за секунду. Температура вночі 1,3 градуси. В день 5-7 градусів тепла. За погодою перших 12 днів, які йдуть за 25 грудня, передвіщали погоду кожного із 12 місяців року, що настає. Завдяки спостереженням, які уважно записувались, люди знали, чого очікувати від Нового року.